Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю вас, пане Валерію. Вітаю вас, друзі. Слава Україні. Героям слава. Давайте почнемо із заяви директора ЦРУ Вільяма Бернса, який сказав, що світопорядок знаходиться під загрозою, якої людство ще не бачило з часів Холодної війни. Це сказав голова британської служби зовнішньої розвідки МІ-6 Річард Мур також, ну і потім цю тезу ж саме повторив директор ЦРУ. Пане Валерію, а в чому сьогодні найбільша загроза, якої ще й людство не бачило? Це щось, скажімо так, з натяком на ядерні технології, ядерну зброю, яку тим не менше розвивають різні країни: Китай, Росія, Америка спостерігає. Що відбувається? В чому сьогодні основна біда? Біда в тому, що Захід не готовий воювати. Воювати проти, взагалі, терористів, тому що це не війна, це тероризм типовий. Я дуже довго, знаєте, собі там в мізках намагався впакувати цю тезу в правила війни. Не лягало воно в мене зовсім. Ну як так можна воювати, поправді? Для чого взагалі воювати? Я не те, що я там пацифістом, ні, але, ну, менше з тим. Я розумію необхідність там сильної армії і так далі, але все ж таки ми ж давно говоримо, що живемо у 21 столітті, вже врешті-решт час якось домовлятися десь про свої інтереси, комерційні, територіальні, військові і так далі. Ну, принаймні, після Другої світової війни таке склалося враження, що якраз про той світопорядок, про який говорить розвідник один і інший, американський, британський, що воно, ну, нібито ж все ж порішали, да? Домовилися ж. Не зовсім. Звісно, що не зовсім, і загрози є, і вони повинні були їх розуміти, знати, що світопорядок такий довго залишатися таким не буде, але, звісно, що Захід будував якусь і будує, і має свою стратегію. А справа в тому, що розвідка Британії і США говорили і про іншу річ, в тому числі і про ядерну загрозу. Бо якщо брати до уваги виступи обох цих дуже відомих розвідників, то є один такий суттєвий момент. І Бернс, і Річард Мур повинні були б сказати щиро, що вони знали, ну, хоча вони говорили про цю війну, яку Росія починає проти України, вони відповідні публікації готували, але повинні були б сказати зараз щиро, що ми не маємо спроможності на даному етапі, ну, хоча б такої, навіть там якоїсь моральної, да, говорити про те, що ми можемо припинити війну цю швидко. Або маємо бажання припинити її швидко. Бо в мене вже, знаєте, така губиться ця вся історія. В цій же публікації, під час цього ж виступу на Лондонському фестивалі, мова саме йде про нього, вони говорили про те, що у листопаді, восени 22-го року, вони вели дипломатичні розмови із Росією, аби ті не використали ядерну зброю. Чому? Тому що Путін десь, мабуть, був за крок до цього рішення, оскільки ми провели успішну операцію в Харківській області і вибили росіян з правобережжя Херсонщини. Якраз на тлі того, що нам Захід дав зброю. Бо тоді системи HIMARS, вони нам суттєво допомогли. А от зараз аналоги такі приїздять до Росії. Тому що FATC-360, це якраз і балістика з Ірану, це аналог HIMARS-ів американських. І ми добре бачили, наскільки висока результативність використання цих систем для знищення військових спроможностей ворога. Ну, саме через них, я вважаю, нам вдалося досягти такого шаленого успіху. Ну, і з низки інших, звичайно, причин, але це було першочергово. І те, що вони зараз говорять про наміри Путіна змінити світопорядок, і те, що вони згадують зараз в цьому контексті якраз і загрозу, яка була восени 22-го року про використання Путіним ядерної зброї, мені особисто засвідчує, що вони не готові до відповідних адекватних рішень на практиці, аби цього не сталося. Тепер питання, чому вони не готові? Ну, по-перше, я вбачаю в тому, що після Холодної війни для Заходу зараз є одним із глобальних завдань відновити військовий потенціал, який почав занепадати. Я по-різному там віднувшися до заяв американців про те, що у них ракети там збагато, мало, кажуть, ми не можемо дати Україні багато, тому що, ну, у нас на складах мало. Хоча за тими даними, які я, ну, зміг нарити, накопати, то у них дуже багато касетних боєприпасів, які заборонені до використання, саме такамсів, вони нам заборонили ними бити, наприклад, по скупченнях живої сили росіян. Було пару атак,
публікації відповідні були, вони дуже ефективні, але сказали, ви можете не бити по військових об'єктах. Ми били і по Криму, по окремих військових об'єктах результативні удари, але звісно, що нам краще було використати ці системи для удару по живій силі. Ну, бо це б нам допомогло сильно стримувати, зокрема, російську навалу. До речі, така дискусія велася ще і в 22-му році, коли на Росії оголосили цю часткову мобілізацію, розуміли всі, що зараз буде сильне поповнення особового складу, це буде 200, не 150 тисяч, як то було до початку вторгнення, на момент вторгнення в Україні. А це групування може йти там про 500 тисяч, тобто це ж все треба його десь, ну, якось щось робити з ним. А звісно, що касетні удари для оборонних цілей абсолютно справедливі. Але правилами війни, як тут нас вже ми щойно говорили, воно встановлено, що типу ж не можна. І сьогодні от Захід себе обмежив якимись рішеннями, значить, те не можна, те ми не будемо, те якось не так, але загроза є. І що з цим робити? Я бачу, зараз піднімається дискусія стосовно використання нашими Збройними силами України дронів із елементами термічних зарядів. Бо ми почали ними випалювати там дуже серйозно військові позиції росіян. Хоча, як стверджують військові аналітики, це суттєво не змінить стратегію, але це сіє паніку. Але термічні заряди не заборонені правилами війни. Тобто поки що Захід нічого сказати не може. Теж такий цікавий нюанс. І коли вони говорять про те, що ми стоїмо перед загрозою зміни, от якраз дуже круто ви демонструєте ці кадри, зміни взагалі міжнародного порядку, ну, у мене тоді ретичне запитання. Окей, ви це розумієте, а що ви для цього робите, щоб цього не сталося? Ви, по-перше, не ухвалюєте відповідних адекватних рішень, значить ви за те, щоб змінився світопорядок, що є? Якщо є така загроза, то тоді, ну, дуже просто це зробити. Ви повинні змобілізуватися у виробничому потенціалі для того, щоб Україні надати достатній кількості атакамців, іншого озброєння для того, щоб, наприклад, не допустити використання Росією іранських балістичних систем ФАТ-30, які там нібито поки що далеко бити не може, але ми не знаємо, яких поставок. Можливо, там є більш далекобійні балістичні ракети. Тим паче, сьогоднішня заява президента Зеленського засвідчила, що Росія впродовж цього місяця використала 60 ракет. Ну, це немало. Тобто дві ракети в день, вони теоретично використовуються, означає, що і вони мають потужності, серед них, до речі, багато балістики. Балістичних ракет ледь не з половини. Тобто вони мають спроможності бити балістику і по Україні. Я дуже сподіваюся, що вчора в Острогоцькому районі там помножили на нуль весь цей склад північно-корейських балістичних ракет, але ж іранські ракети підтвердили. Тому ця поява, знаєте, оцього всього сиробору в медійній площині, я робив сьогодні в себе аналіз цього на каналі, мені вказує на те, що Захід поки що залишається стратегічно невизначеним. Але є суттєвий нюанс. От якраз поява от нового озброєння в Україні, ефективніше використання РЕБів, що ми визначаємо. Попри те, що в нас дуже складно йдуть програми військові, через недофінансування. Мені просто хочеться сказати, там, владі, потрусіть кишені, так, своїх можновладців, знайдете більше грошей на розробки цих програм. Бо коли будують дороги до готелів родичів або ще щось, то це, вибачте, в умовах війни, це маячня повна. Втім, якраз наш ВПК, він дещо змушує Захід по-іншому дивитися. Ключовою фразою в цьому всьому стала заява Ллойда Остіна на Рамштайн. Коли ми там тиснемо, дайте нам дозволи бити по Росії, він сказав, ну, перекладай на просто людську мову, відчепіться від нас, у вас є чим бити. Якщо раніше вони нам говорили не бити по НПЗ, тому що цього робити не можна, це загроза і так далі, це ескалація, не чіпайте Новоросійськ, тому що там нафта їде, зараз вже просто говорять, ну бити, у вас же є чим бити. Тепер наше завдання – масштабуватися, вишукувати гроші, це не просто буде. Реально це не просто буде, тому що коштів треба багато, але це відкриває, а зовсім по-іншому зараз дискусію запускає на Заході, що ж робити з Росією. Тому поки що розвідники американські, британські, які між собою дуже товаришують, не говорять, ми ж британцями окей, зараз у такій стратегічній невизначеності. Не лише Кремль, а і Захід у невизначеності. Що з цим робити далі? Нам зрозуміло, що з цим робити далі. Нам треба розвалювати Росію. Але вони ні одного, ні другого, ні третього поки що не готові сприйняти. Але вже риторика змінилася. Тому я поки що так бачу цю всю історію.
До речі, ну і про розуміння тих країн, які сьогодні умовно знаходяться у цій вісі зла, якщо брати так новий світопорядок, який сьогодні формується. Пише Блумбер, що Іран спростовує інформацію західних ЗМІ про нібито постачання балістичних ракет Росії. Але тут варто також нагадати, що і раніше Іран так само спростовував свої поставки шахедів Путіну. Отут цікаво, пане Валерію, ну якщо, скажімо так, розуміють країни, що війна – це погано, і, вочевидь, допомагати Путіну також мало хто хоче привселюдно і ще більше про це зізнаватися, то, може, все ж таки якісь там заходи, якісь, можливо, санкції, вплив, може, знайде Захід? Тому що напередодні ж писалось також у ЗМІ, що Штати і Європа сьогодні думають про якісь певні нові санкції, але тут вже також питання. Ось це візла щодо Ірану, так, він там вже кілька десятків років під санкціями Росія також. Ну, я не знаю, яка тут ще може бути, скажімо так, який важель на ці країни, але, ну, треба щось думати, чи як? Та, звичайно, мови немає. Я, коли говорять про посилення санкцій, сміюся, я вчора також сидів, розбирався, думаю, ну, десь треба пам'яті відновити на рахунок санкційної політики проти Ірану. Перші санкції були введені британцями на початку 50-х років, 70 так. років тому. Ну, блін, друзі, ну я, звісно, був би нещирим, я би сказав би, що санкції не працюють. Працюють. Але ефективність. От ми ставимо за мету, от, до прикладу, зменшення потенціалу. Наскільки ефективними для цього є нинішні санкції? Вони щось роблять. Але ж, от приклад. Я багато чую спекуляцій з приводу того, що санкції Трампа проти Росії, вони суттєво зменшили спроможності тоді Росії. І Путін, коли виступав на Східному економічному форумі, каже, от Трамп увів такі санкції проти нас, що це був жах. Брехло з брехла. От реально. Одне й друге. Тому що говорю і буду говорити. Ще до початку широкомасштабного вторгнення я дискутував дуже гостро з колегами в ефірах різних телеканалів на українських медіа і говорив, зверніть увагу на статистику Росії. Санкції 14-го року проти Росії не дієві. З початком анексії Криму і окупації окремих регіонів Донецької, Луганської області перший етап так був. Вони зазнали падіння ВВП, але потім вони почали зростати. І зростати вони почали за часів Трампа. Якраз 16-го року в Росії пішло відновлення. Тому це все брехня. Реально. Маніпуляції, в які ніхто не хоче розбиратися. Я не захищаю зараз демократів, питання їхньої політики відносно України, але заради правди Рамштайн організував Байден. Це він нам передає, летальну зброю дозволяє бити, використовувати її на території Росії. У нас американська зброя на території Росії є. Так само, як і інша. Да, по далекобійній зброї є проблема. Але не випадково, зараз ми щойно про 20 хвилин говорили про те, як розвідки США і Британії бачать взагалі цю історію з війною. От поки що вони в невизначеності. Тому стосовно того, якими можуть бути рішення стосовно Ірану, ну, я ще раз скажу, санкційна політика послаблюватися не повинна, однозначно. Тим паче Іран, це ж американцями визнана країною-терористом, там 4 країни всього визнано. Сирія, Іран, Куба і ще одна, я зараз не задаю, Північна Корея. Але з них там вже частково зняли санкції. І це суттєво обмежує, але це не настільки ефективно. І от тут знову задаю Трампа, але в позитивному ключі. Справа в тому, що він вчора сказав про те, що я започаткую абсолютно нову енергетичну політику Сполучених Штатів Америки стосовно світу. У нас під ногами стільки є чорного золота, що ми завалимо весь світ, нафту і так далі. Супер. Ідея супер. Тому що саме зменшення дохідності від енергетичного сектору Росії – це питання номер один, яким треба займатися. Але те, що він пропонує, тобто піде війною фактично проти Росії і Саудівської Аравії у нафтовій галузі, ну, це, як на мене, дещо зухвало, тому що, ну, саудити також можуть просто-напросто зменшувати видобуток нафти, тим самим регулювати ціни, об'єднуватися з країнами ОПЕК, в цій частині їх і Росія підтримує, і тут треба рахувати по математиці. Тому ця заява трішки популістична, але ідея правильна. Тому, якщо Захід хоче зробити ефективну санкційну політику, то вона має бути прикладною. Насамперед, ви повинні зробити так, щоб Росія не змогла торгувати нафтою. Що ми бачимо зараз? Абсолютно іншу історію. Дозволяють Азербайджану торгувати газом і нафтою російською, дозволяють Індії торгувати газом і нафтою російською, тим паче в необмежених кількостях. Більше того, Алієв відкрито говорить про те, що він має запит від Росії і від Києва
про продовження транзиту газу території Росії, європейської України, перепрошую, території України, російського газу до Європи. Ну тут і запитання. Якщо ви санкціонуєте, я маю на увазі Захід, зараз такі дії по відношенню до Росії, фактично залишаєте їй можливості торгувати далі із світом, накопичувати гроші, чим тоді ефективна ваша санкційна політика проти Росії і проти Ірану? Бо вже ми говоримо про Іран. З Іраном практично та сама історія. Бо вони активно нарощують співпрацю з Росією, з Китаєм. Так, з Європою в них менші спроможності, але разом із тим вони залишаються спроможними виготовляти ці технології і так далі. Китай їм допомагає. Значить, ключовою точкою тут є країни, які активно торгують із Росією. Це Китай, це навіть не про Іран уже мова. Китай, Індія на сьогоднішній день. Азербайджан тут так з'явився фрагментально, хоча Азербайджан забувати не можна. Це дуже неприємний випадок для нас, і він для нас ще дасть ознаки. Хоча Алієв говорить, я однаково відношуся до Путіна і однаково до Києва. Ну що нам з цим робити, куди його це намазати? Розумієте? Однаково далі будуть летіти ракети. І тому Заходу зараз потрібно проводити більш жорстку санкційну політику по відношенню і до Китаю, і до Індії. Тут треба балансувати. А для того, щоб це було максимально ефективним, сьогодні треба розвивати зв'язки з Саудівською Аравією. Тому що саудити сьогодні є таким самим вже дуже важливим центром стримання і тероризму, і війни у світі, як то було наприкінці 80-х років, коли розвалювався Радянський Союз. Одним із ключових факторів дійсно було тоді регулювання цін на нафтопродукти, якими активно торгував Радянський Союз на світовому ринку. І зниження дійсно ціни, воно призвело до того, що виникли проблеми на Росії. Тому тут Трамп правий, але той механізм, який він поки що пропонує, ну принаймні він так сказав, він, по-перше, в часі він дуже довгий, він говорить про 12 місяців. За 12 місяців в Україні може відбутися невідомо що, це не 24 години. Тут він бреше, знову ж таки, вибачайте, але реально бреше. І те саме стосується зараз і американців, і західних наших партнерів у Європі. Ви повинні для себе усвідомити необхідність введення секторальної санкції. Допоки ви цього не зробите, я маю на увазі проти Росії і Ірану автоматично, і Індії в цьому числі, толку не буде. Але на даному етапі я вбачаю, що Захід все ж таки ставить за мету, аби Росія використала кілька разів ці балістичні ракети по території України, подивилися на наслідки, ефективність використання цієї зброї і можливість протидії. Тому що ну ніде не можна знайти сьогодні більш практичного поля вивчення ефективності зброї, ніж в Україні. Вся зброя, яка зараз є в світі, вона звозиться в Україну реально, тому що тут на полі бою можна розуміти, що проти чого ефективніше працює. І я пов'язую якраз із заяви розвідників Британії і США про те, що ну поки що така історія, з метою визначити ефективність військових технологій, нових, які з'являються на полі бою. Це і дрони, це і радіоелектронна боротьба, і системи протиповітряної оборони, тому що дійсно тут зараз відбувається ще і боротьба воєнних технологій. Ну і також, якщо вже згадали про Трампа, він сказав, що буквально тієї ж ночі, як стане відомо про його перемогу, він зателефонує двом людям, Путіну і Зеленському, каже, ми укладемо угоду впродовж 24 години, ну і також от нагадав, зокрема, що Путін не зможе дійсно воювати з нафтою по 40 доларів. От з приводу так якоїсь певної угоди впродовж 24 години, тут також ми чуємо різні тези плану, такого нібито так плану Трампа, але ми не знаємо до сьогоднішнього дня, а от ця зупинка війни має бути як? Це він бачить це замороження конфлікту, він бачить вивід військ росіян до кордону 91-го року. Ось тут цікаво, чи можливо нам може якось прощупати, так? А що ж думає Трамп? Тим більше Зеленський ж обіцяв напередодні, що він хоче показати план перемоги і Байдену, і обом кандидатам президента США. Можливо, якась там буде хвилиночка, поки Зеленський поїде на Генасамблею ООН у Штати, десь з Трампом пересіктись, скажімо так. Я думаю, що він зустрінеться, немає в цьому сумнівів, і з Трампом, ну як мінімум з Гордоном, ой, перепрошую, як мінімум з кимось помічників, то Трампа він зустрінеться. Так само і з Харріс, він може не зустрінеться, а з Гордоном так зустрінеться. І з Байденом, можливо, зустріч буде. Тобто контакти з усіма трьома групами будуть, і це дуже добре, що зараз влада, знаєте, в Україні, вона діє не так, як тоді, як всі вже намалювали перемогу Камали, ой, Хіларі Клінтон. Перепрошую, у 16-му році. І все окей, мовляв, нормально. Тут виграв Трамп.
Ну, так сталося, так буває. Потім затирали пости. То тут якраз нормально діють. Але щодо Трампа, от його заяви, ну я розцінюю виключно як такий популістський виборчий трюк і виборче гасло. Ні більше, не менше. Тобто, буквально сприймати його не можна. Ніяких 24 години не буде. Дійсно, я бачу і чую багато виправдань про те, що, мовляв, ну всі політики популісти. Окей, але я цього не розділяю, тому що ну ти маєш бути притомним того, що ну, в Україні ніхто цю тезу нормально не сприймає. В принципі, всі ж розуміють, що за 24 години воно не відбудеться. Це може статися лише в тому випадку, якщо буде змінений Путін. Бо зараз, до речі, така дискусія теж на Заході піднімається. От нашумівша стаття Foreign Affairs, де говорилося про те, що Росія буде такою, допоки живий Путін. Якщо Путіна не стане, тоді вже Росія може змінитися. Але там мовиться ці статті про те, що треба досягти угоди, яка буде корисна Заходу і Києву. І Трамп також нібито про це говорить. Вона ж має бути корисна Заходу і Києву. Але ну, його заяви, вони схожі на ну, якісь дитячі анекдоти. Ну так, так воно не працює, і він це чудово знає. Тому я говорю, він відверто бреше, і це погано, тому що для політика, який претендує на бути лідером світу за великим рахунком, так ну поряд там так, із Китаєм, з тієї ж саме Індії, ти не можеш робити такі заяви. Ти маєш ну бути більш притомним для того, щоб тебе сприймали серйозніше. Але він орієнтується на американського виборця, який також охоплений популізмом і дешевим шоу, тому він так і грає. Але що стосується уже наших перспектив щодо зміни самої ситуації, то варто зважати на те і підсилювати зараз сигнал, що необхідно думати про зміну Путіна самого. І зараз на Заході такі проекти запускаються. Тому я ну, заяву Трампа серйозно сприймати не можу. Тому що вона, ну ще раз наголошу, це не те, що популізм, це далеко від реалій. І від практичні площини, що може відбутися швидко. Ніяких 24 годин точно ж не буде. І ніхто нікуди ніякі війська виводити за 24 години не буде. Тим паче, абсолютно очевидно, що розробляється план, за яким пропонується, щоб території, які гіпотетично да, будуть позбавлені вже, або не будуть обстрілюватися, там не буде війни, які були окуповані росіянами, вони на певний час, можливо, не один рік, будуть під контролем міжнародних адміністрацій. І такі проекти є, тому що вони досліджувалися нашими соціологічними групами, дослідження такі відповідні опубліковані вже в СМІ. Тому коли там запитують часто і мої підписники, хто цю всю дурь, як вони називають, коли питання ставляться там КМІСам або рейтингам, проводив, да, і для чого це опитували. Тому що це такі будуються зараз сценарії. Ми з колегами обговорювали в рамках центру це неодноразово, і зрозуміло, що в світі думають, якщо от раптом да, припиниться гаряча фаза війна, то звісно, що території, які довгий час були окуповані Росією, вони не зможуть повернутися до України повноцінно. Там потрібно і проводити вибори за окремими правилами і так далі. Але для цього треба зробити іншу дію – змінити Путіна. Трамп чомусь вирішив, що він з Путіним до чогось домовиться. Йому пояснюють навіть таке, він не договорний, ну, щоб ти розумів. А він наполягає на цьому. Тому, ну, вибачте, мені складно коментувати оцю впертість його і небажання зараз бачити реальність виключно через те, що він у виборах. Трамп завжди був шоуменом, він взагалі політику прийшов із шоу-бізу, і він нічого такого, щоб було пов'язано з прикладною політикою, не робить. Єдине, що він собі має на меті зараз реалізувати, вибачте, але перейду вже у внутрішньоамериканський контекст, це посилення влади адміністрації Білого Дому за його президентство. Готується відповідна команда, набираються люди туди, які будуть перебирати на себе повноваження від Конгресу, зменшення ролі федерального, перепрошую, посилення ролі федерального управління, зменшення ролі, перекладаю на просто нашу українську мову, місцевого самоврядування, так його називаємо. І це дуже велика небезпека для стабільності США, тому що Штати завжди були вільною державою, завжди прихильною до демократії. Інколи вона, ну як ми бачимо, і шкодить самим США, це має на увазі міграційна політика і так далі. Але Трамп намагається зараз посилити свою вертикаль в майбутнє. І ті ідеї, які він не реалізував, перебуваючи на посаді 45-го президента, нині він хоче зробити практичним. Але це дуже, як на мене, загрозливі тенденції. І на це варто було б зараз звертати американцям більше уваги, але знову ж таки вони захоплені вибором, шоу. І їм це все подобається, тому це їхній вибір. Але на тлі, завершую, на тлі цього всього,
Нам треба бути більш притомними до аналізу. Знову ж таки, нещодавно, 2 дні тому, ми в ефірі там одному з телеканалів розбирали цю всю історію із призначеннями уряду, заявами Трампа. Бо нагадаю, він ще одну заяву зробив, що він скасує санкції проти Росії. Трамп має на меті скасувати санкції не лише проти Росії, а проти всіх: Іран, Китай, Північна Корея, щоб ви розуміли, всі санкції. Треба взяти до уваги його інтерв'ю місячної давнини, яке він давав Блумбергу. Це величезне інтерв'ю. Я його читав у повному повній розшифровці. Це понад 30 сторінок формату А 4-го 12-тим шрифтом. Тобто це дуже багато тексту, дуже. Але там червоною лінією проведено, що Трамп має на меті, це в нього в мізках живе, щоб розуміли, дійсно скасувати санкції для того, щоб всі з усіма торгували. Тому що для нього це означає, що він в такий спосіб зможе розширити більше можливості для економічного росту Сполучених Штатів Америки. Навіть ця його ідея із збільшення видобутку вуглеводнів у США, це також спрямовано на те, що тепер ми з усіма будемо торгувати, вільний ринок і так далі. Окей, не питання, але якщо гроші використовуються для того, щоб вбивати цивільних громадян, така країна не має права за визначенням бути дотичною до світового ринку. Її треба обмежувати. Це логічно. Бо чомусь, наприклад, є дискусія про те, що Телеграм не може так широко бути використований усіма у світі. Він має бути персоніфікований, має бути відповідальність, яка інформація там публікується, чому виникла ця вся катавасія із Дуровим. Це як приклад. Те саме і тут. Ти не можеш всім дозволяти грати за правилами ринку, бо вони можуть використовувати ці правила проти тебе. Тому і породжуються ці війни. А для того, щоб цього не сталося, треба тоді більше думати про те, як поширювати демократичні цінності в світі, бо проблема сьогодні і для Штатів, і для Західного світу, що автократія починає перемагати демократію. І це загроза велика, чому якраз і Мур, і Бернс говорить про те, що це є сьогодні викликом у міжнародному світопорядку. Тому про Трампа, десь так воно все виглядає. Що ж, тоді виходить, що, можливо, і Путіна, ми звикли, що він брехун, не бреше, коли каже, що він буде підтримувати Камалу Харріса. І згадує, власне, ті санкції, які влаштував йому Трампа. Якось оминув він взагалі ось ці більш ніж 2 роки повномасштабної війни і каже, що сподівається, що Камала Харріс буде краще Трампа. Тобто, а зараз Путіна, виходить, все влаштовує при Байдену, так? І йому, в принципі, цілком вигідно, щоб ось ця політика продовжувала. Чи це якийсь, можливо, блеф, або, можливо, якийсь політтехнологічний хід від команди Кремля. Ось тут цікава ця заява. Росія завжди втручалася у вибори Сполучених Штатів Америки, не лише в усі вибори. Вони завжди присутні там, де проводяться зміни влади і хочуть мати свій інтерес. Європа, Африка, Америка, Азія, будь-де. І в цій частині дійсно розвідувальний апарат і розвідка Росії працює дуже потужно. Нині така сама історія. 4 вересня не випадково була зроблена заява Держдепа США про те, що вони мають факти втручання Росії у вибори Сполучених Штатів Америки. Заява Путіна – це продовження цієї історії. Не випадково Білий Дім сказав, щоб Путін закрив рот і не смів говорити про вибори США. Тому що за великим рахунком не може лідер якоїсь країни підтримувати того чи іншого кандидата на виборах публічно. Це вже за визначення. Тепер, що відбулося нині? Я щойно не випадково згадував про те, що санкції Трампа не працювали проти Росії. Це все брехня і маніпуляція. І я, на жаль, бачу багато цієї маніпуляції в українському YouTube-сегменті і на українських телеканалах. Ніхто не хоче розбиратися з тим, що було насправді. От загнали тезу, Трамп дав летальну зброю Україні, ще раз нагадую про неї, дав і сказав не використовувати. Забули всі, джевелі не дали. Мені кажуть, так вони ж у нас були. Говорю, послухайте, у вас може бути вдома палиця ковбаси в холодильнику лежати, але сказали, не їж її. Ти з голоду здихаєш, не їж. Але ж коли тобі дуже вже буде вкрай складно, то тобі скажуть, бери її. Я не знаю, коли вирішить господар цієї зброї або цієї ковбаси сказати мені, їж. Розумієте? Це не нормальна ситуація. А те, що ви говорите, що ви скоротили такий спосіб час на транспортування цієї ковбаси або джевеліни, це все від лукавого. Тому Трамп в цій частині аж ніяк не є передовим якимось там супер відмінним від демократів. От вони дуже схожі, от реально, так само як демократи, так і республіканці. Тому що політика стратегічна Сполучених Штатів Америки зовнішня, вона однакова, що при одних, що при інших. Це треба зрозуміти.
так само, як багато республіканців, так і демократів, дуже багато нас підтримують. Але є умовно якісь там Байдени, Салівани, які не хочуть ескалації, так само і Трамп, який із своїм крилом, да, трампійським, які також не хочуть нічого ескалювати. От десь так воно виглядає. Але є радикально налаштовані і там, і там. Заява Путіна про підтримку Камали Харріс – це дуже поганий сигнал для Камали Харріс. Тому заява від Дождепи була, ну, від Білого Дому, що Путін не говорив. Тому що Путін фактично собою вимазав Камалу Харріс. Він собою її вимазав, як лайном. Тому що Путін розуміє, що він лайно, що його не люблять у світі, що його ненавидить західний світ. Для того, щоб допомогти виграти своєму другу Трампу, просто треба сказати, я підтримую Харріс. Це просто. Це звичайний, простий політтехнологічний трюк, але ну, не те, що дивно. Ну, Путіну дивуватися, в принципі, складно вже чому-небудь після того, як він почав воювати, нас вбивати. А, звісно, що примітно, що це лідер, диктатор держави робить таку заяву. Тобто він, ще раз наголошу, не повинен був робити. Тому треба читати зовсім до навпаки, що він не хоче приходити демократів, тому що він розуміє, що з демократами він не зможе завоювати Україну. От з Трампом шанси вищі. Взяти під контроль території, які зараз окуповують, домогтися того, що Трамп буде робити все, аби Україна не отримувала допомоги і так далі. Реально. Нагадую, що минулого року ми не отримали 60 мільярдів допомоги від США виключно через позицію Трампа. Продовж півроку. Це була його принципова позиція. І коли, ну, можливо, там запитують, якщо не запитують, ну, принагідно скажу, як сталося, що ми отримали ці 60 мільярдів, завдячуючи Майку Джонсону, реально, якого вдалося переконати українським багатьом людям, які використали для цього різні інструменти, щоб він змінив позицію, і він дуже вправно маніпулював і між Білим Домом, і між Трампом, для того, щоб все-таки сформувати і позицію Трампа, аби дозволити проголосувати за цей законопроект. От реально це, я вважаю, його заслугою на сьогоднішній день. І нашою, в тому числі, тому що активно працювали українські представники в Сполучених Штатах Америки. Тому Путін, коли говорить про Трампа, йому Трамп, направду, дуже потрібен на цій посаді. Тому що ні санкції не будуть працювати, ні зараз взагалі говорить, санкції скасуємо. А з демократами складніше буде. З демократами все прогнозовано, складно. І він розуміє, що Україна змінює сьогодні порядок денний на Заході. І виготовленням далекобійної зброї, і знову ж таки з'являється те, чим ми можемо бити по Росії, а червоних ліній відповідь ніяких немає. Бо, до речі, згадуючи цей матеріал, про, де ми говорили щойно про порушення світопорядку, там же ж також червоним по білому, і Блумбергу написано, що і Курська військова операція, і взагалі наші дії, вони ж стерли червоні лінії. На Заході вже не можуть голос говорити, що ой-ой-ой, щось станеться, бо там не робіть цього. Ну, не сталося. Вже аргументів немає, закінчилися. Тому вони вимушені будуть рано чи пізно ухвалювати рішення, аля, як то було з Усамою Бен Ладеном, з Сулеймані при Трампу. Нагадую, при Обамі знищений головний терорист був Усама Бен Ладен, а при Трампу був знищений один із головних терористів Близького Сходу, іранський генерал Сулеймані. Це було. Тому зараз у Байдена дилема. Він за визначенням повинен зробити те саме з Путіним. Тому що Путін терорист. Якщо не Байден, то тоді наступна Камала Харріс, вона просто вимушена буде це зробити. І Путін цього боїться. З Трампом буде набагато все простіше. Що ж, будемо також надалі спостерігати за тим, що відбувається і в США, ну, звісно, обов'язково, як це все вплине на Україну і на допомогу для України. Дякую вам, пане Валерію, за важливу розмову, за час, який ви знайшли. Друзі, Валерій Клочок був з нами, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вам дякую, також закликаю ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь, ну і чекаємо ваші коментарі під цим відео. Дякую кожному, бережіть себе.